Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні свині відбивні – шніцель. Приєднуйтесь, буде смачно і цікаво. Поїхали! Для шніцеля мені потрібна свина корейка, яйця, молоко, гірчиця, паніровочні сухарі. Для подачі використаю листя салату та помідори черрі. Ну і для смаження соняшникова олія. З самого початку нам необхідно нарізати на шматки наше м'ясо і гарно його відбити. Я нарізаю м'ясо приблизно товщиною 1 см. Досить товсті шматочки. Я їх гарно відіб'ю. І буде те, що треба. І так. Загальна вага шматка м'яса в мене було 600 грамів. Я порізав на 6 рівних частин. Орієнтовна вага кожного вийшла по 100 грамів. Тепер нам необхідно відбити кожен шматок м'яса. З другої сторони. Так відбиваємо всі інші шматочки. Ми відбили всі 6 шматків шніцеля і отримали в результаті товщину 3-4 мм кожного шматочка. Тепер нам необхідно посолити і поперчити наше м'ясо. Так. І другу сторону. М'яско красиве, свіженьке. І останній шматок. Так, ми посолили наше м'ясо і поперчили. Тепер беремо гірчичку і кожен шматочок змащуємо невеликою кількістю гірчиці з двох сторін. Ось так, зовсім трішки. І так робимо з усім м'ясом. Так, все м'ясо ми підготували. Гірчицю в сторону. Тепер беремо наші яйця. У мене 3. Збиваю їх. Додам трішки молока. Я переходжу ближче до плити. На тарілку висипаю сухарі, вмикаю конфорку, наливаю олію. Олії повинно бути багато. Ось так. Беру одну відбивну, макаю в яйце і після чого сухарі. Так, сковорідочка нагрілась. Тепер беремо відбивну і кладу відбивну на сковорідку. Ось так. Смажимо до готовності з обох сторін. З одної сторони підсмажився. Перевертаємо на другу сторону. Так, перший шніцель готовий. Смажився він приблизно 2 хвилини, максимум 3 з кожної сторони. І перекладаємо на тарілку серветкою, щоб серветка забрала зайвий жир.
При необхідності доливаємо масло на сковорідку і викладаємо другий шніцель. Так, виключаємо, знімаємо останній шніцель, красунчик, прикрашаємо помідорками. Подивіться, що у нас вийшло. Запах стоїть просто чудовий, пахнуть супер. Часу зайняло мінімально. Так, тепер я спробую один. Так, кладемо в тарілочку і ось такий він всередині. Ну що, куштуємо? Друзі, дуже смачно, дуже соковито. Гірчичка однозначно доповнює це м'ясо. Спробуйте зробити саме за цим простим, але дуже смачним рецептом. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!